Новини на ТВАЙ. У студії з вами будемо ми, Наталка Літуринська. І Андрій Годовий. Це також команда журналістів нашого телеканалу. Вітаємо. Три людини загинуло, 25 отримали поранення внаслідок сьогоднішніх сутичок у Маріуполі. Так місто відзначило День перемоги. Даних про ідеологічну приналежність вбитих і поранених міський департамент охорони здоров'я на даний момент немає. У місті тривають бої між проросійськими бойовиками і українськими солдатами. Містом курсує бронетехніка. Подробиці знає наш колега Артем Глєбов. Артеме, вітаємо. Що зараз відбувається у Маріуполі і загалом на сході України? Вечір добрий, колеги. Найгарячіша точка сьогодні і справді Маріуполь. На тепер там триває антитерористична операція. В її ході силовики вже знищили 20 терористів, 4 взяли в полон. Про це написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, близько 60 терористів, озброєних автоматами, атакували міськвідділ міліції. Силовикам вдалося відбити напад, втім бої продовжуються. По маріупольським дорогам пересуваються БТРи і бойові машини десанту та піхоти з українськими прапорами. Місцеві мешканці перешкоджають їхньому руху. Також сепаратисти будують барикади поблизу міської адміністрації. Сьогодні біля неї палали шини, вогонь перекинувся і на перший поверх адмінспоруди. Потерпіла від пожежі і будівля Маріупольського управління внутрішніх справ. Стреляли. Испугало это? Нас? Конечно. Нет, весело. Весело? Ты такое еще увидишь. У Константинівці Донецької області терористи на блокпосту застрелили православного священника. Про це у Твіттер повідомляє головний редактор «Острова» Сергій Гармаш. Нагадаю, у Константинівці терористи захопили міськраду, намагалися захопити телевежу і періодично обстрілюють автомобілі. Озброєні люди в масках зранку в Донецьку напали і на караульне приміщення виправної колонії та викрали зброю, повідомляє сайт МВС. Зловмисники приїхали до колонії на 4 автомобілях, проникли до караульного приміщення. Заволоділи пістолетом Макарова, а також 3 автоматами Калашникова без набоїв. Ніхто з працівників колонії не постраждав. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група. І близько 1000 озброєних сепаратистів прийшли на Майдан Леніна, що у Донецьку, де мітингували на честь Дня Перемоги. Були у повному спорядженні, дехто тримав в руках автомати Калашникова і водночас букети квітів. Даїшники перекрили вулицю Артема, мітинг охороняли кілька десятків міліціонерів. І сьогодні ж сепаратисти у Донецьку намагалися зірвати урочистий захід на честь Дня Перемоги. Сутичка виникла по закінченню концерту. Група невідомих із символікою Донецької Народної Республіки напала на диригента оркестру. Вони вимагали музикантів, аби замість гімну України ті виконали гімн Росії. Конфлікт врегулювали правоохоронці. На мітингу в Донецьку зібралося близько 1500 людей. Я такой же доведенный, пойми! Ты чё? Издевайся, пройди! Я такой же доведенный! Кто сказал тебе гимн играть? Что? Ну приказал! Отойдите! Что вы тут делаете? Попробуй, отойдите, дайте возможность цветы. Что вы делаете? Сегодня во всех храмах православных мы молимся, чтобы они, на их душах, чтобы им было хорошо там. Для нас это действительно праздник. И мы в этот день чтим наших отцов и дедов. Это для нас сейчас самое главное в этот день. Это судьбы людей, это миллионы погибших, это память о тех жертвах, которые принес наш народ для того, чтобы спасти весь мир от фашизма. Радость, конечно, осталась, но не то, что раньше было. Сам я не тот. 2 людини загинуло від рук терористів сьогодні вночі на Луганщині. Бойовики обстріляли 2 автівки, котрі намагалися проїхати через їхній блокпост. Загинула сімейна пара, вижила лише їхня донька. 2 автомобілі з безлічю кульових отворів були виявлені близько 2 години ночі на автодорозі Ростов-Харків в районі селища Новоборовиці, в 15 кілометрах від КПП Должанський. В одній в машині знаходився труп чоловіка, в іншій тіло жінки і поранена 10-річна дівчинка. Її госпіталізували до Свердловської міської лікарні у тяжкому стані.
На центральній площі Луганська пройшов мітинг до Дня перемоги, який по периметру охороняли невідомі автоматники з георгіївськими стрічками в камуфляжній формі. Людям роздавали прапори неіснуючої так званої Луганської народної республіки. Луганці кажуть, бачать цей прапор вперше. Цьогорічні заходи малочисельні. Влада Луганська вирішила відмовитися від залучення дітей. Також скасовано традиційний святковий феєрверк. І у центрі Слов'янська озброєні сепаратисти влаштували їзду на танках на честь святкування Дня Перемоги. До бойових машин вони прикріпили прапори Народного ополчення Донбасу. З Днем Перемоги мешканців Слов'янська вітав народний губернатор Павло Губарєв. Він наголосив, що ніколи не визнає нинішню київську владу. Окрім Губарєва, на мітингу виступали народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов, який пообіцяв, що місто вистоїть, які б атаки на нього не організовувались. Справжнім сюрпризом стала поява на мітингу міського голови Нелі Штефи, про яку не було чутно останні 3 тижні. Штепа закликала всіх прийти на референдум 11 травня. Ці бандерівські таракани повилазили з своїх нор і щелей і несуть на наші святі землі свою фашистську гніль. Свою фашистскую чуму. Мы должны обязательно 11 числа прийти на референдум, проголосовать, выявить свое волеизъявление. Молодец! Молодец! Спасибо вам огромное, спасибо за поддержку. Обещаю вам, что мы все-таки выгоним эту фашистскую чуму из наших... Я за єдину Україну, однозначно я проти маразму, який відбувається у нас в місті. Мені стидно за наших людей, які захищають мнімих бандерівців, бачать тут російські спецнази. Я не боюся цього сказати. Я сподіваюся, що це закінчиться єдністю України. Одесити прорвалися до будинку профспілок, виламавши металеву огорожу і прогнавши міліцію. Після урочистостей з нагоди Дня Перемоги кількасот мітингувальників зібралися на Куликовому полі, де вивісили списки з 46 прізвищами загиблих під час масових заворушень 2 травня. Присутні періодично скандували «Геть хунту», «Слава Куликовому полю», «Фашизм не пройде» і «Одеса не пробачить». На даху будинку профспілок вивісили також червоний прапор, а металеву огорожу, виставлену для обмеження доступу людей, виламали. У результаті на місці трагедії, де мали працювати слідчі, походили всі охочі. Домовитися з агресивним натовпом спробував начальник головного управління МВС в Одеській області Іван Катеринчук. Але після вигуків «Вбивця і ганьба» міліціонер поїхав геть. І харківські сепаратисти відмовилися проводити референдум 11 травня. Про це заявив член координаційної ради руху «Юго-Восток» Юрій Апухтін. Мовляв, не погодили питання, що будуть спільними для Харкова, Луганська та Донецька. Далі цитую, на жаль, розійшлися у формулюваннях, тому прийняли рішення 11 травня не проводити референдуму, пояснив Апухтін. Ну і наостанок начальника Маріупольської міліції Валерія Андрущука викрили терористи, написав Олег Ляшко на своїй сторінці у Фейсбук. Політик підкреслив, Андрущук не зрадив присязі і тримався до останнього. Ось такі новини маємо сьогодні. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі, Артема. Це був Артем Глєбов про те, яким є 9 травня у східних регіонах України. Диверсія чи випадковість? За фактом нічної пожежі у кабельному колекторі київської телевежі прокуратура Шевченківського району Києва розпочала розслідування. Пожежу відомстві класифікували як диверсію. Тим часом посадовці вже озвучили свої версії. У Раді нацбезпеки та оборони версію прокуратури підтримують заступник секретаря Радбезу Вікторія Сюмар. Припускає, що загоряння кабелів якраз у день перемоги – класична диверсія, спровокована російськими спецслужбами. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій цю інформацію поки не підтверджують і не спростовують. Кажуть, причину загоряння їхні експерти ще не з'ясували. Протилежну версію висловив голова КМДА Володимир Бондаренко. Він переконаний, вогонь біля НТКУ спалахнув внаслідок короткого замикання. Подробиці у сюжеті Уляни Дрючкової. Неефірний ранок. Близько 5-ї години із кабельних колекторів, що по вулиці Мельникова у Києві, пішов дим. Загорілися кабелі в тунелі між київською телевежею та приміщенням Національної телерадіокомпанії.
Близько 7:20 по спецлінії 102 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Мельникова, 52, задимлення електромереж. Сюди було направлення патрульно-постову службу та слідчо-оперативну групу. Наразі по периметру правоохоронці здійснюють охорону громадського порядку, даби на місце події не потрапили сторонні люди. Та гасити пожежу рятувальники взялися не відразу, лише через 6 годин. Кабелі всередині колектору знаходилися під високою напругою. Чекати довелось дозволу від «Київенерго». Було проведено перекрасування живлення на телевежу. Окрім того, була дуже велика небезпека того, що кабельним тунелем користується і обласна лікарня, і інститут нейрохірургії. Близько обіду полум'я в колекторі пожежники загасили. За різними даними, вигоріло приблизно 15-20 метрів кабелю. Ну, умови гасіння такі, що можете собі уявити, що це замкнутий об'єм, десь висотою до 2 метрів, у деяких випадках практично рятівники працювали повзком, використовуючи апарати на стислому повітрі. В ході гасіння жодного постраждалого не допущено. Кабельним тунелем користувалося 22 абонентів, серед них Перший національний, група телеканалів «Інтер», 112, «Євроньюз», «Ера», «ЮБІАР» та «Комунальний Київ». Через займання вранці ці канали не змогли вийти в ефір. На «Інтері» якраз мав стартувати телемарафон до Дня перемоги, а на Першому національному запланували політичні дебати із кандидатами у президенти. О 3:52 згасло. На пожежу, я маю на увазі наш сигнал. А і о 8:30 ми вже його відновили. Зробили перший, запустили скрізь релейну станцію, звідси до цієї РРТ, до башні. А потім вже відновили і супутниковий, допоміг Зенбуд теж. Докупили 2 години на всяк про всяк, щоб було в запасі. І відновили всі 4 канали, що ми маємо носіями, то ми відновили вже. До вечора всі телеканали в різний спосіб таки вийшли в ефір. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони Вікторія Сюмар. Підпал кабелів телевежі, впевнена Сюмар, це класична диверсія, організована російськими спецслужбами. За попередніми даними, у колодязь кинули запальну суміш. У випадковість загоряння телевізійних кабелів у День перемоги не вірить і керівництво Національної телерадіокомпанії України. Як додатковий аргумент, журналістам показали ще один колектор, розташований на території НТКУ. А тут з утра обнаружив ось таке гніздо. Так би, тут є якийсь організований недавно явно лаз через забор. Ось з цих... ДСП. Он как бы, ну, явно недавно смастерен. И вот это было заварено. Я уже связался с нашими службами, которые подтвердили, что все это было заварено, закрыто. Тем не менее, сейчас, как вы видите, здесь установлены кирпичи, это все свежее. Я думаю, что дуже багато збігається в цей день і в цей час. Тому я не думаю, що це було просто случайно, якось так випадково. Хтось, може, розважався, але таким чином, що загасив 3 райони по енергії, я маю на увазі, а ще й 5-6 каналів. Якщо це випадково, то я тоді Папаринський. За фактом пожежі у кабельному колекторі правоохоронці проводять розслідування. Телевежа разом із іншими об'єктами інфраструктури в Києві від учора під посиленою охороною. Уляна Дрючкова, Олександр Мазур, ТВАЙ. Кілька автомобілів зі зброєю протягом дня виявили столичні правоохоронці. Уранці одне авто затримали на Площі Слави, за повідомленням агентства «Уніан». У багажнику знайшли пістолет і ніж, комплект автомобільних номерів, а також декілька посвідчень, в тому числі журналістське. Ще одне авто з небезпечним вантажем по обіді затримали біля Києво-Печерської лаври. У багажнику машини з луганською реєстрацією знайшли автомат. Представники самооборони Майдану затримали біля авто чоловіка. Очевидці кажуть, він провокував людей навколо і намагався проникнути в машину під час проведення обшуку транспортного засобу. Нагадаємо, зовсім поруч у той час у парку Слави якраз проходили урочистості з нагоди Дня перемоги. Наразі інспектори ДАІ і бійці самооборони Майдану зупиняють і оглядають всі автомобілі, що їдуть з Європейської площі у бік Верховної Ради вулицею Грушевського. Як проявив агресію, витащив с автомобиля сигареты, все, и делал провокацию. На вопрос заданный, работаешь на камеру, ответил, да, заплачены деньги. Начал буянить на камеру, то обзывать есть... всех нецензурными словами.
Милиция пыталась задержать, он от нее уходил. Мы его взяли, завели в отдельное место, чтобы он не пугал людей, журналистов в том числе. Ще 8 провокаторів затримали правоохоронці в Миколаєві. У чоловіків вилучили металеві прути, газові балончики, кастети та ножі. Дехто з них мав на собі георгіївські стрічки. За словами начальника Миколаївської міліції Валерія Коби, правопорушників відправили до райвідділків. Станом на обід, запевнили правоохоронці. Вони повністю взяли під контроль ситуацію у місті. Гвоздики, залпи зброї, почесної варти і посилена охорона. Під пильним наглядом міліції в Києві вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. У парку Слави високопосадовці і кілька тисяч українців поклали квіти до вічного вогню. Більше розповість Андрій Засаднюк. Андрію, доброго дня. То як усе відбувалося? Чи не було провокацій? Дякую, колеги. На щастя, вшанування пройшло мирно, утім, не уникли мілких провокацій. Але про все по порядку. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов разом із урядовцями та ветеранами поклали квіти до вічного вогню у парку Слави. До церемонії долучилися також народні депутати та представники духовенства. Полеглих у війні вшанували хвилиною мовчання та залпами зі зброї почесної варти. Урядовці тим часом пообіцяли іноземним журналістам не допустити нової війни. Росія досі намагається погіршити ситуацію, але ми робимо усе, що можемо, аби послабити напругу і вирішити цю проблему. Усі терористи, усі ті, хто завдають шкоди, усі постануть перед правосуддям. Ми розпочали національний діалог, і ми сподіваємося, що країна буде єдиною. Після покладання квітів перші особи держави вирушили на молебень до Володимирського собору. Там молилися за душі полеглих. Тим часом до парку Слави прийшли партійні колони комуністів, соціалістів та регіоналів. Вшанували пам'ять воїнів і ветерани Афгану, а віруючі пом'янули загиблих хресною ходою. Чимало партійних активістів прямо звинувачували український уряд у зраді та відродженні фашизму. Але їм ніхто не перешкоджав. Більшість ветеранів Другої світової одягли георгіївські стрічки. У парку чимало радянської символіки. Колишні солдати хоч і звинувачують українських націоналістів та майданівців, але одночасно не можуть змиритися із російською агресією. А ветерани-афганці кажуть, у разі відкритої війни, попри поважний вік, готові зі зброєю у руках захищати батьківщину. Ми ж всі одної крові, от як Мауглі говорив. І всі хорошо жили, ніхто нікого не обіжав, нічого. Сейчас специально разодрали наш. Я считаю, что всего этого можно было не допустить. Людям дали карт-бланш, то есть они просили власти, пожалуйста, то есть вот они ее получили. То есть ну, необходимо было оправдать народное доверие, а на сегодняшний день ну, беда в стране. Ну, безусловно, брать в руки оружие и идти защищать Родину. Тут вообще без вариантов. Сьогодні чи не всі говорять про мир, особливо прості кияни, нащадки воїнів Другої світової. Вони сьогодні приносять до вічного вогню портрети своїх предків та згадують їхні розповіді про жахи війни. Кажуть, не могли навіть уявити, що загроза нової агресії прийде саме із Росії. Це мій батько, Солома Прохор Пилипович. Киянин, не дай Бог нам допустити таке, що сталося в Криму, в Абхазії, в Придністров'ї. Не можна нам, давайте згуртовуватися, давайте об'єднуватися. Не обійшлося, на жаль, без дрібних провокацій. Люди із радянською символікою агресивно сперечалися із прихильниками незалежної України, а деякі партійні активісти прямо звинувачували їх у відродженні фашизму. Але, на щастя, вшанування пройшло спокійно. Кожен закуток парку Слави сьогодні посилено захищали правоохоронці, а звинувачені у фашизмі майданівці навпаки охороняли ветеранів від провокацій. Разом із міліціонерами вони перевіряли машини на під'їздах до парку та оглядали підозрілих громадян. І, як ми вже повідомляли, активістам вдалося затримати озброєного чоловіка. Ми сьогодні спільно з працівниками ДАІ забезпечуємо порядок проведення сьогоднішнього дня, вшанування пам'яті, для кого свята.
щоб не було ніяких провокацій. Була затримана одна машина, в людини була зброя. Ми намагаємося бути виважені, культурні, не хамити. Дякую, колеги. На цьому у мене все. Дякуємо тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк. Після покладання квітів у парку Слави, тримаючи портрети своїх рідних, які воювали в роки Другої світової, українці вирушили пішою ходою до музею Великої вітчизняної війни. Там зведений оркестр Київського гарнізону гучною музикою вітав ветеранів, а молодь приносила квіти і дякувала за мир. На вшануванні була наша колега Марія Черняхівська. Вшанувати безсмертний полк прийшло близько 200 людей. Портретів було більше, ніж самих ветеранів, які дійшли до сцени на урочистий концерт. У перших рядах – діти, які точно знають, що саме ці люди зробили українське небо мирним. Першокласниця Оля знайома зі своїм прабабусею та прадідусем і переконана, головне – не забувати про них. Не забувати о них. І не забувати приходити на парад. На праздник. Не забувайте, що є такий праздник. Не забувайте, що у нас є родина. Я пишаюсь своїм дідусем, прадідусем. І я вважаю його справжнім героєм. Дорослі ж принесли не тільки портрети, деякі навіть і військовий одяг. За кожним обличчям тут ціла історія. Кузьма Яковлевич Фірцов. Він пройшов через всю Велику Вітчизняну війну, але повернувся з фронту без руки. Віктор Іванович, мій дідусь, він пройшов війну, закінчив службу в Севастополі. Он говорил всегда, пусть эти воспоминания уйдут со мной. Вот. Очень был волевой человек, очень сильный. Сегодня нас приповнюють почуття. Для нас это свято, поэтому мы здесь. Діти, онуки пишаються своїми героями та сподіваються, що мирним небо буде ще довго. У цей святковий день проходять цілими родинами, кладуть квіти біля пам'ятника героям, що форсували Дніпро. Усі хочуть миру у своїй країні. Однак не будь-якою ціною, а зі збереженням її цілісності. Звісно, захищати. Може бути, навіть в пам'ять о наших дедах. Я считаю, прежде всего, мир. Остальные какие-то идеологические расхождения. То есть не нужно разжигать, как-то нужно локализовать конфликт. Какими средствами? Конечно, это сложно сейчас понять, но не провоцировать ни в коем случае. Я знаю одне. Украина єдина, цілісна, и вона такою буде, якщо ми її нікому не віддамо. Та найбільша увага сьогодні до них – ветеранів. Олександра Георговича щороку супроводжує на урочистості онука. Командир стрілкового зводу, двічі поранений полковник, як ніхто знає, що таке війна і чому варто зробити усе можливе, щоб подібне не повторилося. Війна – це кров, це смерть, це розрушення населених пунктів, всіх підприємств, вот, всієї промисловості, а це значить біднота і голод. Вот что такое война. Мне кажется, одумаются люди, одумаются, чтобы защитить народ. Понимаете, правительство без народа работать не может, ни на кого. Усі ветерани з оберемками квітів. У імпровізованому концертному залі їх сьогодні небагато, переважно діти війни. Та усі кажуть, найцінніше для них увага, тож продовжуватимуть святкування у колі рідних. Марія Черняхівська, Павло Тихоненко, ТВАЙ. Сполучені Штати виділять Україні понад 11 мільйонів доларів на вибори президента. Про це повідомила офіційний представник Державного департаменту Джен Псакі. За її словами, держсекретар США Джон Керрі та прем'єр України Арсеній Яценюк обговорили по телефону питання підготовки до виборів 25 травня. Зокрема, йшлося про заходи, які б дозволили проголосувати людям на всій території України, говорить Псакі. Вона нагадала, що ОБСЄ направляє до України 1000 міжнародних спостерігачів, 100 з них уже приїхали, ще 900 повинні прибути 20 травня.
Запланований на 11 травня так званий референдум лише загострить ситуацію в Україні. Таку думку висловили у Європейському Союзі. Зокрема, у Німеччині. Там, наголошують, жодного значення псевдоплебісцит не матиме. Подробиці від нашої колеги з Deutsche Welle Наталі Неділько. Позиція Німеччини щодо так званого референдуму сепаратистів на сході України однозначна. Берлін не збирається визнавати результати такого опитування. За словами речника німецького зовнішньополітичного відомства, заплановане голосування не має жодного практичного політичного значення. До того ж, для надання йому якоїсь ваги немає жодних підстав з огляду на українську конституцію. Схожої думки дотримуються і у всьому Європейському Союзі. Як заявила напередодні речниця Верховної представниці ЄС із зовнішньої політики і політики безпеки, нелегітимний референдум на сході України не має відбуватися ні 11 травня, ні пізніше. І це так зване голосування може призвести до подальшої ескалації ситуації. З огляду на те, що сепаратисти, попри нещодавній заклик російського президента, не відмовилися перенести свій так званий референдум, у Німеччині лунає критика на адресу Володимира Путіна. Так, зокрема, голова Комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок заявив, що не вірить, що це відбувається проти волі Путіна. А канцлерка Німеччини Ангела Меркель сказала, що Путін робить недостатньо для послаблення напруги у небезпечній ситуації. І в Берліні, і у Брюсселі нині роблять ставку на дипломатичні шляхи розв'язання кризи і наголошують на важливості проведення президентських виборів в Україні 25 травня, які мають легітимізувати нову владу. Бравада Росії на Червоній площі. У Москві відгримів парад на честь 69-го дня перемоги. Кремль вирішив помпезно продемонструвати власну військову міць. Як це відбувалося, розповість наша колега Анастасія Срока. Настя, вітаємо. Тож, як у Москві відзначили цей день? Добрий вечір, колеги. Ну, в Москві відмарширували з розмахом. Свою військову міць Кремль демонстрував ніби всім ворогам на заздрі. Червоною площею марширували 11 тисяч солдат, проїхалися 150 одиниць бойової техніки. А над головами глядачів урочисто пролетіли майже 70 літаків і гвинтокрилів. Відкрив це дійство вступним словом Володимир Путін, говорив про патріотизм, родину і перемогу. Це праздник, коли торжествують всепобеждающая сила патриотизма, когда все мы особенно остро чувствуем, что значит быть верным родине и как важно уметь отстаивать ее интересы. Щоправда, залишається питання, наскільки цей бравурний показ військової сили відповідає дійсності. Згадайте тільки вчорашню ганьбу Володимира Путіна і вогнемета Буратіно, якого російському президенту під час демонстрації своїм колегам так і не вдалося запустити. Одначе москвичам сьогоднішня показовість на Червоній площі вдалась до смаку. В російській столиці кажуть, це головне свято їхньої країни, тому сьогодні там гулятимуть увесь день. Означает праздник победы, что мы великая страна, и хочется, чтобы Украина еще с нами были. Да, чтобы наши братья были в одной семье нашей. Після московського параду Путін вирушив до анексованого Севастополя. Там нині святкують не тільки сам День перемоги, а й власну круглу дату – 70-річчя звільнення Криму радянськими військами від нацистських. На головне тамтешнє дійство – ранковий парад в центрі Севастополя Путін все ж не встиг. Втім, потрапив на другу його частину – на морі, де вітав своїх вояків і хизувався захопленням півострова. Уверен, что и 2014 год войдет в его летопись. В летопись всей нашей страны, как год, когда живущие здесь народы твердо определили быть вместе с Россией. Поїздки відреагував рішучим протестом. Українське МЗС звинуватило Путіна в умисній провокації і свідомій ескалації ситуації в Україні. З українцями погодилися і в Білому домі, а власне генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен назвав цю поїздку непристойною, адже Путіна в Україну ніхто не запрошував. Колеги? Дякуємо тобі, Насте. Це була Анастасія Сорока. Ну, а власне, ми про візит Володимира Путіна у Севастополі, а також загалом про ситуацію в Україні, ми говоримо з гостем студії. Це Олексій Голубуцький, політолог, заступник директора агентства моделювання ситуації. Вітаємо вас, пане Олексій. Добре.
Перше, скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте візит Путіна у Севастополь? Це доказ того, що Крим тепер частина, ну, як в Росії вважають, частина Росії? Ні, ну, зрозуміло, що це для росіян, для 80% росіян, які підтримують політику Путіна, це частина Росії вже. Ну, і зрозуміло, що Крим, який не дасть нічого в Росії ні в економічному, ні в будь-якому іншому сенсі, ну, принаймні, його можна використовувати як піар. І будуть, я думаю, що використовувати по максимуму. Це, мабуть, єдина функція Криму на найближчі роки поза Україною, українською юрисдикцією, це виключно піар. Який використовують російська влада? Ну, звичайно, це президент телебачення, як називають Путіна, да? Він так само і буде анексія телебачення. Да? Скажіть, будь ласка, добре, якщо відійдемо від Путіна і повернемося до подій все ж таки в Україні 9 травня. На Сході сьогодні було дуже гаряче. Обіцяли сьогодні і провокації у Києві. На щастя, поки що все нормально, все спокійно, більш-менш. Як ви розцінюєте? Ну, знову ж таки, давайте, я пам'ятаю, 2 травня в Одесі. Я вже пам'ятаю, вже стрічки новин ідеї розповідалося, що нібито вже знизився, так би мовити, напруга, да, бо це було о 6-7 годині. І пройшло буквально 2 години, і там вже 40 трупів, так би мовити. Да. Тобто давайте так, щоб день не закінчується, і, на жаль, можливостей для проведення провокацій у російських диверсантів і тих людей, які обслуговують їх в Україні, достатньо багато, тому сам особисто дивився буквально декілька годин стрім з Маріуполя. Ми бачимо, що люди готові заради картинки, заради того, що зрозуміло, що ніяких оперативних задач там ніхто не вирішує, да, з них. Вони не можуть захопити, вони більш того, їм нащо не потрібно це захоплювати. Вони показали, викидують на. Ну, не знаю, ну не на смерть, тому що якщо б це були, мабуть, вояки, це треба бути в залізні нерви мати, щоб тебе ображають протягом годин практично останніми словами, і ти не стріляєш. Да? І те, що там все ж таки когось вбили, ну це просто дивишся і дивуєшся, під яким впливом яких речовин треба знаходитись людині, яка без зброї просто стоїть перед військовими і їх обзиває останніми словами. Ну, але при цьому ми чуємо про те, що антитерористична операція триває і все відбувається. Але бачимо, що відбувається у Маріуполі сьогодні. Ну, антитерористична операція буває різних рівнів. Ми просто звикли, ми дуже залежимо від російського телебачення, і так як вони борються з терористами, і тому ми повинні розуміти, що це нормальна антитерористична операція в західному розумінні. Мінімальні жертви серед мирного населення, локальні такі сутички з терористами. А російські хочуть, що антитерористична операція – це коли просто, грубо кажучи, оточують місто, як зробили з Грозним, і починають його бомбардувати з різних видів зброї, зрівняють його з землею. Це нормальна антитерористична операція в розумінні дуже чомусь багатьох жителів нашої країни і так само більшості жителів Росії. І вони цього очікують. Вони дякнули, що день ще не закінчився. Тобто ви думаєте, що варто ще очікувати провокації сьогодні? Ну, чесно кажучи, от чомусь у мене така впевненість. Розумієте, зараз все робиться для російського телебачення. Да? Зараз закінчуються всі святкування, так би мовити, в Росії, да? Заходи, там, і так, концерти святкові і так далі. Тобто картинки, вони ж подивіться російське телебачення. І починається такий вільний більш час, так би мовити, якраз для того, щоб включити стріми різні, різні канали, так мовити, телевізійні, які будуть показувати жорстокість, якою там, ну, розуміємо, сценарій однаковий, да, показати, що в Україні не спокій, що в Україні панують фашисти, які вбивають мирне населення. Що 9 травня вбили когось, да, ну, в день святкування, наприклад, у Маріуполі. Просто щоб одне свято не співпадало святковий настрій росіян, які зараз святкують День Перемоги, не псувалося зараз картинкою з України, а картинка з України буде, ну, пізніше, скажімо так. Будемо сподіватися, що так не буде. Це, так мовити, з прогнозів. Так. Да. Пане Олексію, але все ж таки, от на вашу думку, що таке відбувається на Сході України? Чи Путін хоче Схід України такий шматок забрати під юрисдикцію Росії? Чи просто йде
навмисне напруження ситуації для того, щоб люди самі, ну, в Україні, для того, щоб були агресивні настрої? Ну, якщо Крим мав таку сакральну певну цінність для Росії, ну, починаючи ще з Кримської війни і так далі, да, то все ж таки схід України ніяк, крім жодних, ну, крім постійних проблем, нічого Росії не несе. Я думаю, Путіну потрібна вся Україна. Не шляхом прямої агресії, а шляхом просто, щоб ми перетворилися, в принципі, в те, що ми були останні 23 роки з різними варіантами. Да? Слабкою країною з багатовекторністю, да, про які ми дуже сильно гордилися, і коли всі розумні спеціалісти казали, що багатовекторність колись погано закінчиться, вона так і закінчилась, дуже погано для України. Тобто слабкою fail state, яка не вміє ні керувати собою, да, яка Росія позапропонує Заходу, це, мабуть, її надія така. Да? Нащо вам цей головний біль? За них ми, слов'яни, так само ми єдині, хто їх розуміємо, і єдині, хто може їх контролювати. Тому що ми занадто вели, ми, це не проблема Грузії. Ми в 50 мільйонів, ми можемо... Наші проблеми можуть зірвати взагалі, так би мовити, і демографічну, і економічну, і багато інших проблем в Європі. І Росія сподівається, все ж таки, прагматизм європейців, да, на які вони розраховують, що він переможе, і вони скажуть, ну добре, забирайте Україну, це зона вашої відповідальності. Чому ви кажете, що Східна Україна Росії нічого не дасть, якщо з 5 східних областей дві, в принципі, не є дотаційними і годують самі себе і ще й дають до бюджету? Ну, тому що, по-перше, Росія живе не за рахунок своєї економіки, в буквальному розумінні цього слова, а за рахунок своєї сировини. В цьому плані ці не можуть дати. Вся промисловість, яка є на сході України, вона чи дублює, чи гірший варіант російський, чи, ну, тобто це практично нічого не вирішує. Більш того, для того, щоб зрозуміти, що чекає Донецьку область, треба поїхати по сусідню Ростовську область і зрозуміти це все. Там закриті практично всі шахти. І все це багатство, про яке розповідають російські телеканали, воно чомусь, ну да, зосереджено в Москві, Санкт-Петербурзі і в декількох ще містах. А коли виїжджаєш за кордон Росії, цього чогось не видно, так би мовити. Референдум 11 травня у Луганській, Донецькій областях. Що може бути після нього? До чого він може призвести? Ну, тут розумієте, для того, щоб можна зробити дуже багато версій, і, в залежності від того, що хоче Росія, ми це не можемо знати. Взагалі, такі автократні лідери, як Путін, вони ж не виходять з якихось там логічних чи раціональних міркувань. Да? Вони виходять чи з ситуації, як з Кримом, да, відбулася слабка київська влада, є можливість захопити, чи з якихось там, ну, як розповідають, він хоче потрапити в підручник російської історії. Ну, да? Але ж може бути така ситуація, як і з Кримом, наприклад. Референдуми, як ми бачимо, вже були опубліковані розмови російських представників там з сепаратистами про те, що, ну, намалюйте, 99% прийшли. З Криму все відбулося, тому що київська влада взагалі не існувала. Вона не існувала, що в перший день зелених чоловічків, що в останній день, навіть день референдуму, не було жодної. Ну, ми військових своїх не могли вивезти, да? Тому що ніхто не хотів брати на себе чи відповідальності, чи не мав можливості просто брати цю відповідальність. Зараз все ж таки щось відбувається, вже щось конкретне. Це вже військова, ну, це війна практично. Це не практично, це реальна війна просто. Да? І тому це... останні, так би мовити, чи це останні кроки місцевої еліти, яка торгується з київською елітою з допомогою цього сепаратизму, да, за свої привілеї в майбутній Україні. І тоді вони ще спробують, так би мовити, 11 числа вони вийдуть з цим референдумом, проведуть так чи інакше, але це буде єдина їхня можливість вести переговори. Да, от ми в референдум, але ми готові... Харківське сепаратистство вже відмовилося від референдуму 11, ну, сказали, що вони не готові. Так, тобто, добре, ці переговори, дякую, тривають, так мовити. Дякую. Тривають, дякуємо. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Олексій Голубуцький, політолог і заступник директора Агентства моделювання ситуації. Вже у понеділок офіційна Москва візьме участь в експертній зустрічі з газових питань між Україною, Росією та ЄС, яка відбудеться у Брюсселі. Про це повідомив представник Росії у Євросоюзі Володимир Чижов. При цьому перемовини на вищому рівні між міністрами енергетики трьох сторін, за словами Чижова, ймовірно,
відбудеться вже наступної п'ятниці. Водночас російський представник пригрозив Україні відключенням газу, якщо Київ не виплатить заборгованості. Нині «Газпром» оцінює її у 3,5 мільярди доларів. Діти Слов'янська просять миру. До Дня перемоги малеча міста звернулася до дорослих із проханням припинити воєнні дії. Маленькі мешканці міста записали відеоролик про свою найзаповітнішу мрію – жити під мирним небом. У пісні діти просять дорослих не забирати в них сонце над головою і більше ніколи не воювати. Зросли, я живу в місті Слов'янське. У мене є друзі, я займаюся. Не стріляйте в нашому місті, пожалуйста. Не отнімайте сонце у дітей, і жизнь землі вовіки не прирвется, щоб на землі звучало кожен день. Усіхта буде сонце, усіхта буде сонце. А далі у нашому випуску про спортивні події. Їх розкаже Ірина Полотай. Іро, вітаємо. Які здобутки і, можливо, поразки є у спорті сьогодні? Доброго вечора, колеги. Давайте розділимо так. Спочатку поговоримо про український спорт, потім про закордонний. Так, у баскетболі вітчизняному Южненський Хімік зрівняв рахунок у фінальній серії Суперліги. В партії другий поєдинок проти Київського будівельника виявив переможця тільки в останні секунди. Гра на Южненському паркеті йшла з перемінним успіхом. До великої перерви домінували підопічні Карліса Мужнікса. Господарі чудово відіграли на підбираннях на обох щитах і пішли відпочивати за рахунку 40-30. Однак, починаючи з третьої чверті, кияни почали скорочувати відставання. А на початку останньої десятихвилинки навіть вийшли вперед. Будівельник утримував перевагу майже до сирени, але хіміку вдався фінальний спурт. Кидок Фрейманіса з-за дуги за кілька секунд до кінця дозволив южненцям святкувати перемогу 73-70. Сам же Фрейманіс став найкращим бомбардиром команди, набравши 24 очки. 1-1 в серії, котра переїжджає до Києва, а ось Азовмаш у малому фіналі довів таки справу до перемоги. В Донецьку леви оформили собі комплект бронзових нагород. Права на помилку у баскетболістів Донецька не було. Від того гра, можливо, складалася нервово та не дуже результативно. На велику перерву команди пішли за рахунку 28-23 на користь Азовмашу. Цікаво, що керував діями гостей у цій зустрічі Олександр Скутельник, адже чорногорець Звєздан Мітрович за наполегливою рекомендацією посольства своєї країни виїхав з Маріуполя. У третій десятихвилинці Азовмаш зробив такий бажаний прорив 13 очок, котрий дозволив йому спокійно довести гру до переможного кінця. 75-53 азовці здобувають третю перемогу і закривають серію. Чинний наставник національної збірної Нідерландів з футболу Луї Ван Гал, якого вважають головним претендентом на посаду головного тренера Манчестер Юнайтед, підігрів пресу заявою, що не проти очолити славетний клуб. Однак просить не спекулювати інформацією, бо жодних контрактів ні з ким він ще не підписував. За словами 62-річного спеціаліста, робота з червоними дияволами стала б для нього фантастичним викликом. Нагадаю, що Луї Ван Гал покине голландську збірну по завершенні чемпіонату світу з футболу у Бразилії, а посада головного тренера манкуніанців вакантна після звільнення Девіда Моєса. Зараз клубом керує Райан Гікс. А в самій Бразилії за місяць до старту чемпіонату світу з футболу проблем в організаторів далеко не меншає. Черговий інцидент трапився на арені Пантанал, що знаходиться в місті Куяба. Від ураження струмом тут загинув ще один працівник. 32-річний чоловік був співробітником компанії, що відповідає за встановлення на стадіоні телекомунікаційного обладнання. Це вже восьмий фатальний випадок за час будівництва об'єктів до бразильського мундіалю. Неврегульована ситуація і навколо табору протестувальників у Сан-Паулу. Однак їхні дії та вимоги таки дійшли до керівництва країни. З візитом у Сан-Паулу приїхала президент країни Ділма Русеф. Вона відвідала стадіон, де все ще не завершилося будівництво, і наметове містечко. Як розвиватиметься ситуація, будемо спостерігати.
Сьогодні у Мінську розпочалося свято для всіх вболівальників хокею. Тут, в столиці Білорусі, стартував чемпіонат світу в елітному дивізіоні. 78-ма за ліком першість відбуватиметься з 9 по 25 травня. Приймуть її Мінська арена та льодова арена Чижовка. Нагадаю, що починають збірні змагання у двох групах по 8 команд. Кожна проводить по 7 матчів. Ті, хто в підсумку посяде місця з 1 по 4, потрапить до чвертьфіналу. У 8-ці А змагатимуться Франція, Канада, Словаччина, Чехія, Італія, Норвегія, Швеція, Данія. В октеті Бі – Швейцарія, Росія, США, Білорусь, Казахстан, Німеччина, Фінляндія, Латвія. Сьогодні проходять перші поєдинки чемпіонату світу. О 16:45 розпочалися зустрічі між минулорічними фіналістами швейцарцями та збірною Росії, також матч Франція-Канада. У першому рахунок після другого періоду був 4-0 на користь росіян. У другому, так само після другого періоду, була нічия 1-1. І це поки вся інформація про спорт, колеги. Дякуємо, Іро. У нас на цьому все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам, і побачимось у наступних випусках новин. Добраніч.